У День руху заради здоров'я на змагання прийшов 57-річний Сергій. Попри те, що військового чекає оперативне втручання, він не втратив дух суперництва. Я виграв шашки конкурс і виграв у настольний хокей. Суперники в шашки достойно, але вони зробили декілька помилок. Я з цими помилками скористався і виграв у них. Окрім показових виступів молодих волейболісток, ВК «Левиці», проводились змагання з армреслінгу, підтягувань, боулінгу та дартсу. Такі види активностей не важкі з точки зору фізичних навантажень, але добре впливають на загальний стан нервової системи та рухового апарату. Фізкультурно-оздоровчі заходи такого формату проводяться з 2017 року. В госпіталі для ветеранів війни зараз і учасників, наших бійців, які захищають нашу країну. Проводимо тут з метою реабілітації фізичної, психологічної, соціальної відновлення для тих, хто зараз під час сьогоднішнього заходу, в інший час для тих, хто тут перебуває. Переселенець з Маріуполя Валентин Якушевський – керівник волейбольного клубу «Левиці». На спортивному заході він – суддя. Нам розказує про змагання з дартсу. Брала участь 9 учасників і результати дуже задовільні. І 38, і 39 очок набирали. Ну, це дуже гарно. Це дуже гарно для хлопців, які лікуються тут. Спробувати пограти в дартс вирішив і я. І повірте, це дуже непроста гра. Загалом в заході взяли участь понад 20 бійців. Не дивлячись на те, що у кожному змаганні військові хотіли бути першими, все ж таки головну перемогу бажають над нашим ворогом. Мені допомагає наша Україна і віра в перемогу. Я дуже чекаю перемоги. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк. Телевізійні новини. CBN.